Сьогодні рибалка в нас не така успішна, як попередні рази. Всього ми зловили, як видно, 5 рибок. 4 з них зловили на манку. Ось поверхня водойми, як бачимо, хвилі є, вітерець, озеро Целібне. Ось ми приїхали орієнтовно 9:30 ранку. Напевно, це не пора для того, щоб ловити рибу. Вечором в нас було, або під вечір в нас було набагато успішніше. Тихіше. І успішніше. Ось таке місце. Клювало на манку. Трошки на стрибунців. Одна рибка. Ось Стасик. І ось я. Рибу в воді плавають.